Про технологію блокчейн кажуть, що це та технологія, яка змінює світ. І не коли-небудь, а вже зараз. Тому отримати інформацію від фахівців, щоб зрозуміти можливості і перспективи її застосування, зібралися в електронному залі бібліотеки ХНУРЕС співробітники харківських бібліотек. Бібліотека не хоче стояти на місці, особливо бібліотека ХНУРЕ. І ми хочемо узнавати нові технології реалізації наших бібліотечних услуг в інтернеті, ну і, звісно, для аудиторії якої, для читателів, сотрудників нашого вузу і студентів. Кому, як не бібліотеці саме нашого вузу, організовувати таку пізнавальну лекцію для колег? Своїми знаннями про технологію блокчейн і про те, як з її допомогою можна буде в подальшому вдосконалити роботу бібліотек, поділився доцент кафедри програмної інженерії ХНУРЕ, кандидат технічних наук Олексій Турута. Очень часто технология долго является неизвестной. И через время, когда позволяет что-то очень хорошо улучшить, либо что-то изменить, эта технология мгновенно становится популярной и распространяется, и используется во всех видах нашей жизни. Работать с библиотекарями оказалось очень удобно, потому что люди очень высококвалифицированные, очень грамотные, и задавали большое количество вопросов, связанных с практическим применением технологии.